Je tu ďalší diel série Ukrajinsky s Jetým. V dnešnej lekcii sa budeme venovať používaniu inštrumentálu. S kým? S kým? S kým vy jeli obed? S kým? S kým vy jeli obed? S kým ste jedli obed? S baťkom. S otcom. Ty s druhom. Si s priateľom. Ty ľúbiš behať s druhom. Rád beháš s priateľom. Я тут с мамой. Сам тут с мамой. Да, тато с мамой. Где я? Отец с мамой. Да, тато с мамой. Вона там с сестрой. Я там за сестрой. Ти любиш грати на піаніно з сестрою? Рад граєш на піано з сестрою. Зараз не вийдем. А, там то уж так, то кецом то. Де тітка з дядьком? Де є тіта з уйом? Сестра їсть з братом? Сестра є з братом. З братом. Братом. Це мій брат з подругою. То є мій брат з приятелькою. Або з приятелем. Ні, з приятелькою. Приятелька з приятелькою. Власне, твар приятелькою. Подругою. Це мої дядько з тіткою. Тото є мій стріко з тітою. Тото су мій стріко а тіта. Це моє дядько з тіткою. Тіта не є зо стріком. Тітка. Не. З. Дядьком. Перфектно.